України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. 99-та доба героїчного спротиву українців російській навалі. Окупанти продовжують наступ та наші військові гідно тримають оборону. Про головне на цю годину – далі у випуску. У 1941-му – нацисти, у 2022-му – рашисти. У Дніпрі прооперували пенсіонерку з Луганщини, яка вже вдруге в житті переживає жахіття війни. Через ракетний обстріл їй розірвало ногу. Вогонь запеклих не пече. Як надзвичайники Дніпропетровщини стоять на своєму вогняному фронті. Продали 400 малюнків, зібрали 230 тисяч гривень на лікування дітей-переселенців. У Дніпрі стартував благодійний проєкт «Арт-наступ». Про це та інше більш детально. В громадах Дніпропетровщини зараз спокійно. Критична інфраструктура працює без збоїв, кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Проте вночі неспокійно було в Криворізькому районі. Орки знов гатили по Зеленодольській та Апостолівській громадах. По населених пунктах не влучили, поцілили в поля. Люди не постраждали, житлові будинки цілі. Крім цього, ворог обстріляв з ракетних систем залпового вогню «Торнадо» Синельниківський район. Запустив 3 ракети по Великомихайлівській громаді. Після обстеження території знайшли безпечні уламки снарядів та касетні елементи. Також виявили 10 небезпечних одиниць касетних елементів від урагану. Їх будуть знищувати піротехніки. Через обстріли Синельниківського району поліція порушила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Оглянувши місце, фахівці виявили фрагменти ворожих снарядів та ракети. Будь-які військові об'єкти на даній території відсутні. Сміливі, відважні, нескорені – це і про українських рятувальників. Поки ЗСУ виборюють нашу незалежність на полі бою, надзвичайники стоять на своєму вогняному фронті. Вони евакуюють мешканців з палаючих регіонів, розбирають завали, приборкують пожежі. З початку війни вогнеборці Дніпропетровщини ліквідували більш ніж 2000 займань, понад 40 з яких виникли через ворожі обстріли. Попри постійну небезпеку, надзвичайники пліч-опліч з медиками, правоохоронцями, волонтерами працюють без відпочинку та перерв. Так, кажуть, щодня наближають перемогу України. Про героїв сучасності зі сталевими нервами та непохитним духом – далі в сюжеті. Екіпаж дніпровських рятувальників повертається з чергового завдання. Хлопці кажуть, втомлені, але задоволені. Пожежу на дачній ділянці загасили. Палало, на щастя, не через ворожий обстріл. З бойовим настроєм готові працювати далі. Зазвичай призначення пожежників – нищити одного ворога – полум'я. З 24 лютого, коли в Україну прийшла війна, ворог один на всіх – російські окупанти. Кожен виконує свою роботу і є відчуття, що ця робота потрібна для нашого народу, для нашої країни. Ніякого героїзму я тут не бачу. Ці люди, які говорять про свій героїзм стримано, тримають на своїх раменах безпеку та спокій України. Щодня долають наслідки руського міра. Противотанка міна несе велику руйнівну силу. Її просто кладуть на землю, тобто або її прячуть трохи, щоб менше було видно. Ну, а якщо техніка наїжджає, вона срабатує і робить свою справу. У Дніпропетровській області піротехніки ДСНС обстежили вже майже 100 гектарів. Знищили практично 2,5 тисячі вибухонебезпечних подарунків рашистів. Переважно прилітає громади Криворіжжя, які межують із тимчасово окупованою Херсонщиною. До них ні в якому разі не можна підходити, тому що має час в самоліквідації в них. Тобто, якщо воно впало і не вибухнуло, це не означає, що воно вже не може вибухнути. Коли російські окупанти вдерлись в Україну, сила та витримка рятувальникам знадобились і при розборі завалів. Говорять, робота знайома, але тепер під ворожими обстрілами. Це було 10 квітня. Це ми проводили гасіння пожежі у терміналу аеропорту. Через декілька хвилин, коли особовий склад був весь задіяний на ліквідацію цієї надзвичайної ситуації, прилетіла повторна ворожа ракета. І було травмовано 6 рятувальників. Всі 6 отримали державні нагороди, ордени за мужність.
бути на висоті. Це взагалі такий девіз кожного рятувальника. Ще одним випробуванням стала для рятувальників евакуація людей до безпечніших регіонів. Зізнаються, тоді на залізничному вокзалі Дніпра в тисячах очей жінок і дітей бачили відчай та страх. Ми чергували у палатках, які під час зимнього періоду вони були обладнані буржуйками, які топилися дровами для того, щоб люди могли там пересидіти. Також там ми розгортали польову кухню. Із Дніпра допомогли евакуювати більш ніж 240 тисяч людей. Вони не знають, що їх там чекає, то прикро так на це все дивитися, боляче. Попри це, війна не зробила їх жорсткими, зізнаються надзвичайники. Навпроти, вони стали більш цінувати життя і намагаються використати будь-яку можливість для захисту і людей, і тварин. Те, що вони сильні, вони цього не показують. Ну, їхня чуйність так відзначається в кожному їх дійстві, слові. З початку війни підрозділи ДСНС області виїздили на виклики майже 5 тисяч разів. Ліквідували більш ніж 2 тисячі пожеж, левову частину з них в екосистемах. Люди краще паліть орків, аніж траву. Надзвичайники Дніпропетровщини серед тих, хто забезпечує сьогодні надійний тил. Вони першими прибувають на місце події і готові першими надавати допомогу нужденним. Кажуть, мужність, любов до батьківщини та залізна сила волі неминуче приведуть Україну до перемоги. Так, ми не на передовій, ми не зі зброєю, але ми захищаємо по-іншому. Почуття страху є, але нам потрібно працювати, бо ми розуміємо, що це наша професія. Служба порятунку 101 завжди поруч. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні рятувальникам Дніпра подякували за надійний тил, вручили нагороди та подяки, а ще нову техніку. Пожежним подарували катер для допомоги людям на воді, а також автівку для проведення розмінування території. В авто спеціальна капсула, аби транспортувати вибухівку. Машина має потужний двигун та підвищену прохідність. Все закупили обласним коштом. ДСНСники кажуть, таке обладнання їм сьогодні вкрай необхідне. Він призначений для перевезення особового складу піротехніків, розрахунок у кількості 6 чоловік, а також речовин, необхідних для знешкодження боєприпасів Великої Вітчизняної війни і на теперішній час вже сучасних боєприпасів, які утворюються внаслідок агресії. Повний привід, автомобіль може виїжджати в важкодоступні місця, заболочена місцевість, піски, ґрунти. Сьогодні вручали подарунки представникам ДСНС, тому що вони на даний час, ризикуючи своїм життям, захищають нас з вами. Тобто в них і так робота досить ризикована, і вони наразі в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації працюють на максимумі своїх можливостей. Перше, вони прибувають на місце вибухів, пожеж. Окрім техніки, у дніпровських рятувальників тепер є також бойовий одяг європейського зразка, 3,5 сотні пожежних рукавів з Австрії та планшети. Таку допомогу передали міські можновладці. Нині ще й розмірковують над перейменуванням однієї з вулиць Дніпра, хочуть назвати її на честь героїв-рятувальників. Ми повинні віддати дань честі нашим героям-рятувальникам, і тому, я думаю, виберемо якусь хорошу вулицю, як варіант, є предположення вулиці по Нікахі, поскольку там знаходиться городське управління. Ну, я думаю, це потрібно буде відпрацювати з нашими профільними комісіями, з архітекторами, з громадськістю. Турки вирішили віддати Байрактар, на який зібрали кошти литовці, безкоштовно. А гроші, які призначалися на купівлю безпілотника, підуть на боєприпаси для нього та підтримку України. Цю інформацію підтвердили і в компанії «Байкар Макіна», і в Міноборони Литви. Нагадаємо, у Литві назбирали 6 мільйонів євро на придбання Байрактара для ЗСУ. Ініціативу запустив місцевий телеведучий Андрюс Тапінас. Він оголосив про збір коштів на Байрактар для ЗСУ 25 травня. І вже за 3 дні була потрібна сума. Задонатити могли як литовці, так і жителі інших країн світу. Наступ мистецтвом. У Дніпрі стартував благодійний творчий проєкт. У музеї українського живопису для донатів презентували 400 дитячих малюнків. Витвори скуповували, як гарячі пиріжки. Менш ніж за годину лишилися порожні мольберти. Як усе було і куди спрямують зібрані гроші, дивіться у нашому сюжеті.
Один за одним люди збігаються до музею українського живопису. Головне, що вона має свою ціну. Цього разу тут продають картини, аби зібрати гроші для постраждалих на війні дітей та переселенців. Ви заходите, робите донат 350 гривень, 1000 гривень, 200 гривень і 500 гривень. Далі берете свою фішечку, обираєте картину, яка припала до душі, берете її свівручки, обіймаєте. На виході показуєте фішечку з відповідною наліпочкою. І ми бажаємо вам гарного дня. На мольбертах картини здебільшого не професійні. Їх малювали діти. На полотнах янголи і люди, і навіть український борщ. Пані Світлана вподобала собі картину з лисичкою. Виклала з гаманця 350 гривень. Мені ця сподобалася, бо лисичка, бо вона така помаранчева, квіточки, якась надія. Сподобалася картина. Придбала собі картину і дніпрянка Лариса. До душі їй припав зображений на малюнку голуб миру. Коштував він, каже, 1500, але охочих забрати його було чимало, тож боялася, що не дістанеться. Я пройшла, продивилася всі картини і очі одразу якось, знаєте, знайшли цю. Тоді думаю, може ще щось мені сподобається. Пройшла швиденько ще одне коло, повернулася і швиденько хватало, бо біля неї стояли люди. Та поки одні люди тут у гонитві за мистецькими роботами, інші творять. От, наприклад, діти вчаться плести декоративні вироби із соснової гілки. Це ізделія екодизайну йдуть. Декоративне, може бути бутове примінення його, як в быту, так і в інтер'єрі. Ще одне оздоблення для інтер'єру – гравюра. Її теж створюють тут просто у всіх на очах. От вийшов такий леді. Але родзинка цього заходу, пояснюють організатори, все ж дитячі малюнки. Їх цього разу зібрали майже 400, а назвали проєкт «Арт-наступ». «Арт-наступ» – це наступлення дитячого художественного непосредственного таланта на цю на війну, скажімо так. І от картини, які тут представлені, тут дуже трогательні, талантливі. Крім представлених картин, для відвідувачів арт-наступу ще й виступи зі сцени виконавці декламують вірші. А на сонці ще й кучері за промінці. Поезія на арт-наступі не випадкова, кажуть організатори. Зараз тільки початок проєкту. Старт поклали художніми роботами, а далі планують вражати дніпрян іншими напрямками мистецтва. Будуть задіяні і митці, і музиканти, і театрали, і фактично всі ті, хто тут у Дніпрі зможуть своєю активною участю зробити певні шляхи, певні кроки задля матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, задля підтримки переселенців. Утім, наступний арт-наступ буде знов із картинами. Їх планують презентувати вже 21 червня. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Ще одна автівка для потреб військових. Фонд оборони країни за підтримки Дніпровської міськради передав ЗСУ машину швидкої допомоги. Мікроавтобус, що прибув з Литви, призначений для перевезення травмованих та поранених захисників. Це вже 16-те авто, придбане Фондом оборони країни. Крім того, незабаром військові отримають ще й 4 машини, які передали фонду небайдужі громадяни. Даний автомобіль надасть змогу оперативно та швидко надавати медичну допомогу нашим військовослужбовцям, в тому числі і в польових умовах, адже кожна хвилина коштує життя, а життя наших захисників, військовослужбовців та патріотів, воно є безцінним. МВС України запустило гарячу лінію для пошуку українських військових. Дзвінки від родичів одночасно прийматимуть на 10 телефонних лініях. Оператору можна залишити інформацію про рідних, отримати психологічну допомогу, а також роз'яснення щодо прав, які мають близькі військовополонених, зниклих безвісти і загиблих солдатів. Телефонувати можна за номером плюс 380-89-420-18-66. Жоден лікар чи водій не звільнився з Центру екстреної медичної допомоги з початку війни, заявив керівник служби Радій Шевченко. Він додав, колектив навпаки поповнився новими працівниками. Прийшли працювати 44 переселенці з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Через те, що багато людей виїхало з Дніпропетровщини через російську агресію, кількість викликів зменшилась, але роботи медикам вистачає. Працівники екстренки допомагають колегам з інших областей евакуюватися.
евакуюють поранених. Окремий клопіт – п'яниці. До них карета швидкої лише за останній місяць виїжджали понад 3000 разів. Більш ніж півсотні викликів до дітей, які отруїлись алкоголем. Найменшому пацієнту було 12 років. Медики прохають мешканців області бути відповідальними та поважати працю лікарів. У нас є настанова Міністерства охорони здоров'я, що під час військового стану ми повинні виїздити тільки на критичні та екстрені виклики. Критичний виклик – це відсутність дихання або порушення дихання, або масивна кровотеча. Це там, де необхідно терміново проводити реанімаційні заходи. Перед тим, як взяти слухавку і набрати 103, подумайте, чи потрібні вам на сьогодні реанімаційні заходи, чи може ви вип'єте пігулку від підвищеного тиску, чи може ви сходите до сімейного лікаря, чи може просто ви підете в аптеку і купите ті пігулки, які вам призначив той самий сімейний лікар. Тому зберігайте наш ресурс, бо він необхідний для тих, кому треба рятувати життя. Не вірить, що доводиться вдруге переживати війну. 86-річна Тамара Михайлівна маленькою дівчинкою у 41-му бачила німців. Окупанти прийшли до їхнього будинку в Курській області. Їй тоді було всього 6. Проте в пам'яті закарбувалися бої, постріли та вибухи. І ось через 80 років Тамара Михайлівна вдруге проживає жахіття війни. Тільки тепер до її рідної Білогорівки, що на Луганщині, вдерлися російські війська. У результаті ракетного обстрілу пенсіонерці розірвали ногу. Зараз за її кінцівку борються і дніпровські лікарі, і столичні хірурги. Як пораненій бабусі вдалося дивом врятуватися, та чи є шанс на збереження її ноги, Ольга Величко розкаже. Я тільки сіла, і ракета бах, і мене пополам, і ще ногу рознесло. Так для Тамари Михайлівни розпочалось 9 травня. На її подвір'я прилетіла російська ракета. Жінці розірвало ногу. Те, що пенсіонерка вижила, просто диво, каже її донька. Було тихо. А потім бабуся каже, я піду, вийду за двір, до коз. Я кажу, ти будь осторожна. Мало ли що. Як гахне, я тільки чую, стекла посипалися і бабушкин крик. Я вискочила бігом до неї, а в неї нога розвернута, ну, кров не бігла, жгут. Я розстрілялась, треба було одразу жгут, звісно, налажувати. Але я побігла, хлопці були там недалеко, минут 10, мабуть, пройшло, що я до хлопців бігом, спасіть, поможіть, вони мені допомогли. Я їм досі благодарна, дуже благодарна. Вони бабушку перев'язали. Проте вивезти поранену пенсіонерку було неможливо через постійні обстріли. Тож Тамарі Михайлівні разом із донькою довелося ховатися в підвалі крамниці. Без світла, води та медикаментів вони прожили 5 днів, каже бабуся. А потім знесилену поранену пенсіонерку допомогли евакуювати українські військові. І мені, говорить, опять винесли у танки. Говорить, бабушка, лізь у танки. Говорю, все. Я залізла у танок і все. Потім це сюди. Отправили мене. Врачам спасибо, це ногу. Бачили, мене вилечили і спасли. Ногу рознесло і все, і вони мене спасли, я і все. Осталась жива. Тамара Михайлівна родом з Росії. Все дитинство та юність прожила там. Потім родина переїхала до України. Тепер руський мір ледь не вбив її. Жінка каже, фашисти таких звірств не чинили, як російська армія. Була у нас війна, нічого такої війни не було. І ця війна вообще по-зверському. Німці курки, яйки, молоко зайшли в хату, палять і все топлять. А це вообще по-зверському. Невозможна ця війна. Б'ють людей, косять, не читаються ні людьми, ніде нічого, все горить. На 6-й день поранену привезли до лікарні в Дніпрі. Позаду жінки вже 3 операції. Хірурги кажуть, у такому віці складно робити якісь прогнози. Це етапна некоректомія, це використання вакдренування, спеціальні методики, дозволяючі евакуювати з рани патологічно відділяємо і добиватися росту здорових тканей. Стояв питання, він зараз, к сожалению, відкрит, а можливості зберігання конечності. Та шанс з'явився. Взятися за пенсіонерку погодилися столичні колеги-хірурги. На черзі у Тамари Михайлівни 4-та операція – пластична. Ми візьмемо живу тканину, яка в неї залишилася, з однієї частини гомілки і пересадимо на зону дефекту, де саме є проблема. Таким чином сховаємо рухові структури. Із стегна буде спеціальним дерматомним засобом взята шкіра, фактично береться верхні слої цієї шкіри і пересаджена вже гранулюючі рани, де є м'язовий комплекс
Тому таке комбінація двох типів пластики дозволить нам зберегти кінцівку. Операція комбінована. Два типи пластики. Хірурги кажуть, хоч і працювати з тканинами людини похилого віку складно, та надія є. Якщо все піде за планом, то найближчим часом Тамара Михайлівна вже зможе виписатись. І піде на своїх двох. Щоправда, повертатись їй нікуди, поки пенсіонерка на операціях у її будинок влучила ворожа ракета. Ольга Величко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Евакуюють, шукають безпечні притулки та адаптують до мирного життя. У Дніпрі громадська організація «Мартін Клуб» надає допомогу людям, які опинилися у кризових ситуаціях. Знаходять прихисток переселенцям, допомагають виїхати із зони бойових дій та надають психологічну підтримку. А ще вантажать, сортують, пакують та роздають гуманітарну допомогу. Не полишають і тих, хто шукає роботу на новому місці. Волонтери підбирають актуальні вакансії та допомагають зробити вибір. Працює «Мартін Клуб» з понеділка по суботу з 11 до 17. Телефон гарячої лінії 050 584 86 13. Якщо раніше ми орієнтувалися на допомогу дітям і тільки на допомогу дітям і жінкам, мамам, то зараз у нас є і допомога для літніх людей, і допомога для будь-кого, хто потерпає від війни, тобто для широкого кола населення. От, так, ви праві, ми приймаємо, евакуюємо, привозимо, годуємо, надаємо допомогу ліками. Тобто ту допомогу, якої потребує зараз, наразі, та чи інша особа, людина, будь то дитина або хтось інший. Дуже важливо, які люди, наскільки професійні, наскільки емпатичні, наскільки уважні на кожному етапі. Так? Бо є люди, які приймають дзвінки в Ужгороді, наприклад, і складають списки. Вони їх передають, ці списки передають координаторам. Є люди в Покрові, наприклад, так, які приймають людей з Лиману, з Краматорська, з Авдіївки, тобто їх перевозять. Подовжили ще на місяць. У Відні українські біженці до кінця червня їздитимуть у громадському транспорті безкоштовно. Про це повідомило посольство України в Австрії. Люди зможуть вільно користуватися віденськими лініями та поїздами Австрійської федеральної залізниці та Вестбан. Водночас стала платною парковка для українських автомобілістів. Біженцям із власним авто знадобиться паркувальна наліпка. Щоб її отримати, слід подати заяву до муніципальних районних управлінь Відня. Майже 59% за. Стільки українців підтримали пропозицію щодо володіння зброєю для особистого захисту. Це результати голосування, яке пройшло на порталі «Дія». Більшість громадян висловилися за те, щоб зброю можна було вільно носити із собою у громадських місцях. Загалом в опитуванні взяли участь 1 700 000 респондентів. Нагадаємо, в опитуванні пропонували три варіанти відповіді – для спеціальних потреб, для особистого захисту або «Я проти». Майже 22% людей, які взяли участь у голосуванні, сказали категоричне «ні» володінню зброєю. Від 5 до 14 років за ґратами – це вирок суду учасникам злочинного угруповання, які розбещували неповнолітніх, гвалтували, знімали це на відео і продавали контент в інтернеті. Двох організаторів засудили до 12 та 14 років позбавлення волі. Чотири їхні поплічники отримали тюремні строки від 5 до 13 років. Нагадаємо, справу спрямували до суду у 2021-му. Серед причетних до злочинів були жінки, які для створення порнографічних матеріалів використовували власних дітей. Під час слідства поліція встановила 6 постраждалих дітей. Найменшому було 3 роки, найстаршому – 9. Натрапили на браконьєрів, а паралельно врятували пташеня. Днями водний патруль Дніпропетровщини виявив нелегалів, які виловлювали сітками рибу під час нересту. А допомогло поліції швидше знайти порушників маленьке качення. Воно заплуталося в тенетах і не могло самотужки вибратися. Виявилось, це пташеня перни кози великої. Вона трохи менше качки. Поліціянти наляканого малюка визволили і відпустили на воду, а браконьєри матимуть справу з правосуддям. Не кричи, не кричи, малиш, не кричи. Зараз ми тобі все поможемо. Пішов, іду. Все, освободили. Красавця нашого.
випускаємо в рідне середовище. Да. Давай, малюк, пливи. Давай, красавчик. О, молодець. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на Ютуб. Ми продовжуємо боротися щодня, наближаючи перемогу над расизмом. Ми мужня країна, Україна.